Бажаю міцного Рибади. Не вийшов у нас трансляції прямого ефіру. Звук є, картинки нема, картинка є, звуку нема і таке інше. Мабуть, не вистачає тут в підвалах інтернету, то записую офлайн, дожнемо, виставимо. Значить, що розповім, щоб було зрозуміло. Найбільш поширений у вживанні військовими наразі цивільний дрон, це дрон компанії DJI. DJI є там ціла лінійка моделей, матраси, так звані метрикси, там другі мавіки, міньки і таке інше. І ми зараз говоримо лише про найбільш популярну, третю модель. Третя модель є вже тепер наразі два доступних покоління. Mavic 3 от минулого покоління представлений трьома різними конфігураціями. І Mavic 3 нового покоління. Тобто зараз я вам покажу, як виглядає 6 моделей Mavic 3. Всі вони називаються Mavic 3. Всі вони різні, всі вони різної вартості. Для того, щоб підвести результати до того, до тої тези, яку я сьогодні озвучив. І я на ній наполягаю, що цей ринок не є прозорий, він не є врегульований. На ринку працюють недобропорядні спекулянти, котрі зловживають, на жаль, грошима людей, добродіїв, котрі їх збирають досить тяжко для того, щоб тримати військовослужбовця. Оце Mavic 3, оце найпоширеніша модель, котра найбільш часто вживана. Mavic 3, оце від нього коробка, просто DJI Mavic 3, нічого іншого. Це найпростіша, маленька, найменша комплектація з однією батареєчкою, звичайним пультом, без всяких екранів, без нічого. Оце там проводочки, це вже наші дороботочки. Це є найбільш вживана на сьогоднішній день і птахами Мадяра, в тому числі модель. Вона коштує на сьогоднішній день, я розповім все в деталі, де їх купляти, як правильно це робити, таке інше. Вона коштує 1650 євро. Всі ціни, котрі я називаю, я їх не з пальця висяв, я з нею працюю, я розумію джерела, я розумію вартість, я за нею постійно спостерігаю, бо це наші засоби основні, котрими ми здійснюємо роботу. Крім там дронів камікадзе, крім великих крил, крім великих дронів-бомберів, крім великих розвідувальних дронів, це головні задачі середнього пілота в день 20-25 польотів на цивільних дронах, а вже потім на якихось спеціалізованих. Оце третій Mavic старої моделі, так званої. Він має три конфігурації. Mavic звичайний, окремо йде Mavic DJI Mavic 3 Fly More Combo. Fly More Combo відрізняється від звичайного Mavic тим, що він коштує 2260 євро. Це на 610 євро, да? 350, на 610 євро дорожче звичайного Mavic. Відрізняється лише тим, що тут йде не одна, а три батарейки, акумулятори. От така от сумка. І чарджер, який дозволяє одночасово три батарейки заряджати. Якщо є варіант вибрати між цим і цим, не раджу купляти Fly More Combo, тому що ота вартість різниці того, що вкладено в цей Fly More Combo, не відповідає додатковій комплектації. Роз'ясню. 610 євро. Маємо тут зайві дві батарейки, суперчардж і сумку. Дві батарейки коштують по 167 євро. Це я маю 335 євро. Плюс зарядний пристрій, по-моєму, 40 чи 50 євро. 380 євро. Ну, така сумка для Mavic'а навряд коштує різницю 230 євро. Тобто в умовах, коли немає інших варіантів, можна брати. Бо так чи інакше в комплекті з одною батарейкою звичайного Mavic'а чи з трьома батарейками Mavic'а Fly More Combo не вистачить військовому для здійснення польотів, він все рівно буде докуповувати ті батарейки акумуляторні. Батарейка, нагадаю, коштує 167,5 євро. Одна. Пілоту в середньому треба їх мати 20-30 одиниць до кожного Mavic'а для того, щоб забезпечити безперебійне виконання
розвідувальних робіт. Це коли мова йде про розвідувальний підрозділ, це не коли мова йде про, до прикладу, патрулювання на передовій, там, де достатньо підняти декілька разів в день і на тому достатньо. Хоча я не прихильник такого використання дронів, але кажу, в звичайних умовах 20-30 батареїв, отакий от. В кількості отакий дрон, 1650 євро, понині найбільш поширеніший. Тут перше зауваження стосовно спекуляцій. Оцей дрон, я спеціально підписав, Виноградівська громада, церква Виноградівської громади збирала смаколики для військових. Вони не попереджали про те, що вони будуть збирати на дрони таке інше. Для нас було досить несподіванкою, коли приїхали хлопці з Закарпаття, привезли файні голубці законсервовані, баночки таке інше, і привезли нам дрона. Я його розпакував, і в ньому випадково опинилися документи. Документи від достатньо відомого інтернет-магазину «Дронстор» Казиміра Малєвича, таке інше. Дивимося. DJI Mavic, звичайний. Яка вартість? 99 тисяч гривень. 99 тисяч гривень – це 2,5 тисячі доларів на сьогоднішній день. Ціна його справедлива – 1650 євро. Тобто, парафіяни церкви зібрали купу грошей – 100 тисяч гривень. Відправили там представника в київський магазин інтернет, котрий купив по ринковій вартості конкретно оцей от дрон. Він у нас номер 108 має. Купив і переплатив за нього 50%. Я сумніваюся, що поважний магазин, інтернет, оцей от дрон-стор, не знає, де придбавати по прямій вартості оці засоби. Якщо він, у нього навіть в назві закладено дрон-стор, я сумніваюся, що він до того займався продажем молочки чи кольорових БУ-телевізорів з Голландії. І що він просто вигрібає з того, що має на ринку, а не займається ціленаправленим бізнесом, який наразі приносить їм, доповідає вам, яку норму рентабельності. 50% при такому ціноутворенні. І це є не найбільше хамство. Найбільше хамство ви побачите пізніше, коли я розверну, звідки це все береться, як воно заїжджає, по яким вартостям, так і інше. Значить, в старій лінійці, мене видно в картинці, мені таке враження, що я мушу нагинатися за картою. Видно на мене? В старій лінійці Mavic 3, Mavic 3 Fly More Combo, такий самий, лише іншої комплектації. І ще є Mavic 3 Sign Premium Combo. Я його тут не покажу, поясню, чим відрізняється. Такий самий Mavic, з такою самою сумкою, з такою самою комплектацією, як Fly More Combo. У нього йде такий інтерактивний великий пульт з екраном. Це перша відмінність. У нього йде покращеної якості камера, але вона з таким самим зумом, як на звичайному Mavic 3 28-кратним. І у нього внутрі інтегрована пам'ять 1 терабайт. Звучить ніби супер, бо в звичайному Mavic там пам'ять мінімальна, 8 гігабайт буквально. В нього вставляється окремо картка. Чого в випадку з використовуваними у військовий час дронами пам'ять на терабайт не те, що не потрібна, вона навпаки небезпечна. Тому що, якщо ти вставляєш сюди, маєш інтегровану терабайт пам'яті, розраховуєш на неї, займаєшся розвідданими і в цей час втрачаєш за рахунок подавлення, за рахунок збиття антидронною рушницею, за рахунок стрілкотні ворожої чи friendly fire, за рахунок невмілого керування, погодних умов і всього іншого, втрачаєш дрон, то хтось отримає цю інформацію на цій терабайтній картці. А ти залишаєшся без цієї інформації, тому що ти втратив картку в якийсь із польотів, коли у тебе вже на картці було купа наповненого. Того категорично, от взагалі не потрібні ті сайни. По-перше, він коштує цей 1650 євро, той запакований на сьогоднішній день 4100 євро. З пультом гарненьким, з екранчиком ніби, да? На старому, на звичайному пульті немає екрана, на сайні екран є. Але на цьому екрані не буде так гарно видно, як видно на використованому окремо планшеті. От ми беремо такі кріплення.
мавіківські. Сюди не дивіться, це антена, окремо розповім. Кріплення. Отакі планшети. Samsung, Юрко, Samsung Tablet S5 чи S7? S5. Це Samsung Tablet S5. І далі. Можна 6-й, 7-й. Такі коштують, я зараз не згадаю, по-моєму, по 5-6 тисяч гривень ми бушні купуємо ці планшети, і вони чудово, набагато краще справляються зі зйомкою і з відображенням картинки, ніж сайнівський пульт, кому хочеться мати модну картинку прямо на пульті. Не варто. 1650, 4100, ну про що ми говоримо. Картки ми купуємо окремо інтегровані, вони недорого коштують, не інтегровані, а використовувані як зовнішній носій. І фактично через кожні 2-3 вильота, а якщо виліти інтенсивні, то і на кожний виліт, по його закінченню, ми ту картку виймаємо, зберігаємо вже до бази, для того, щоб з неї скачати, скористати записи, щоб вони збереглися. Це навіть в умовах того, що вони пишуться в стрімах, і ми паралельно з екрану пишемо, але найкраща якість того, з того дрону отримується, коли ти забираєш оригінальну картку, котра робила запис в 4К. Це три моделі старих. Йдемо до нових моделей. Нові моделі представлені наступними цимисами. Тут перейшов, видно мене на цьому світлі. Значить, представлені моделькою Mavic 3 Classic. Отак виглядає. Оцю модель витрачати на неї кошти взагалі нема сенсу. Це навіть не для зйомки цих самих висів. У цього нової моделі Mavic, Mavic 3 Classic, у нього дуже слабенький зум. X2, крапка. Якщо у старого Mavic у цього зум складає X28, і це краще, що може бути для цієї моделі за такі гроші, то цей новий DJI Mavic 3 Classic має дуже слабенький зум. Він буває двох видів, з таким мультимедійним пультом і звичайним. Я навіть не кажу вам, скільки це коштує, воно того не варто. Запам'ятайте, DJI Mavic 3 Classic військовим не підходить. Крапка. Забрали. От дві наступні моделі. Це важливо. Це є новий Mavic 3 Enterprise. Просто Enterprise, коштує він 2420 євро. Чим цей Mavic відрізняється? Mavic 3 Enterprise відрізняється він тим, що у нього 56 зумна камера. Це прекрасне сучасне рішення, котре дозволяє вести спостереження з високою точністю. У нього йде отакий теж мультимедійний пульт, не знаю, як це правильно називається, з екранчиком. Ми не використовуємо, знову ж таки, ці можливості під'єднання. Використовуємо на першому етапі, потім інтегруємо сюди можливість підключення планшету і включаємо планшет, бо планшет зручніше. Він великий, він дає можливості більш чітко роздивлятися картинки. Вартість Enterprise, незалежно від того, що ви бачите на офіційному сайті, складає на сьогоднішній день 2420 євро. Крапка. Краще цього засобу лише такий самий засіб, але з нічною камерою. Називається він Mavic, правильна назва його, Mavic 3T Enterprise. Роботу котрого, якраз от навколо роботи котрого, вчора і стала та, з моїми словами, стала та от дискусія, що там правильно мадяр цифру назвав, неправильно назвав. От так виглядає кейс Mavic 3T. Ну, він тут пустий, бо Mavic тут. Ось пульт. Ось Mavic 3T з тепловізором. Ось видно тут камера тепловізора. Оце вона. І відповідно вона дозволяє бачити в спектрі вирізнення тепла картинку більш, ну не більш, а принципово іншими очима для використання його в нічний час. У нього теж зум X56. Ці обидві нові моделі характеризуються оцим новим зумом. Перед тим, як буду розповідати, звідки ці ціни беруться і всяке інше, от те, що я понаговорював, підведемо. Найбільш вживаний
класичний Mavic 3 старої модель 1650 євро. Mavic 3 Enterprise 2420 і Mavic 3T Enterprise з тепловою камерою, пам'ятаємо, 3800 євро. Так, коротенько познайомив вас з лінійкою застосованих цивільних дронів. Тепер розповім про джерела, правильні джерела їх придбання. Значить, вдячний за такий широкий відгук, котрий мене аж здивував стосовно географії людей, котрі мене спостерігають і дивляться за роботою птахів Мадяра. Це чи не всі країни євроспільноти. Сполучені Штати Америки, навіть з Австралії, хтось писав, аналізуючи ситуацію там у сусідньому магазині, по чому коштує той Mavic 3T, навколо котрого я зараз розкладу ціну, для того, щоб було розуміння, стосується будь-якого з представлених дронів, але на прикладі того Mavic 3T, де ми не зійшлися з вами в ціні. Я кажу, що я його отримую по 3800 євро, і який сенс мені тут зараз з вами щось видумовувати. А вартість, котру ви бачите в торгових поінтах світу, складає там в середньому 5400 євро, до прикладу. В Європі 5700 чи 800, 5800 доларів, в Сполучених Штатах Америки. Все так. В Європі роздрібна вартість продажу 5400 євро за Mavic 3T Enterprise. Mavic з тепловізором. Але ж мусите розуміти, що він включає в себе всі податки країни, котрі він продається. І так звану індикативну ціну продажу для тих організацій, дилерів і реселерів, котрі займаються його роздрібною продажем. Ми Вову ведемо про закупівлю його тими чи іншими партіями. Ви навіть коли берете 5 дронів, це не є роздрібний продаж. І фонди, і компанії, котрі займаються постачанням по справедливій ціні тих дронів на Україну, вони не купують поштучно. Вони приймають замовлення, виставляють рахунки, сплачують гроші і получають ті дрони по справедливій вартості. Справедлива вартість на сьогоднішній день, от на прикладі 5400, для експортної угоди потребує вирахування з неї ПДВ, бо товар цей буде експортований з території Євроунії і не може включати в себе податку на додану вартість. Тобто ті 5400, мінусуємо з них в середньому 19-23%, в залежності від країни походження, 20%. Отримуємо вартість близько 4300-4400 євро. І там ще знаходиться близько 500 євро знижки, котру мав би накручувати там середньостатистичний реселер тої продукції в тій чи іншій країні. Саме звідси береться ціна 3800 євро. Це знижка, котру вам не дають в звичайному магазині офіційному, і це вирахування ПДВ, котре не сплачується при експорті тих засобів за межі Європейської Унії. Звідси ціна на Mavic 3 1650 євро за вирахуванням всіх тих перерахованих мною надбавок, будемо так казати, да? Звідси те саме і обґрунтування вартості 3800. Ця схема, не схема, цей канал працює з різною швидкістю на протязі всієї тривалості війни, що відбувається. Перший чинник – це фізична наявність у Європі достатньої кількості дронів. Другий чинник – це ті чи інші обмеження. Раніше були обмеження, що в Україні не було нормативної бази, що звільняє від оподаткування при легальному, ми говоримо лише про легальний експорт, при легальному експорті дронів треба було платити мито і ПДВ, вже його проголосували. Той закон відповідно звільнили,
першому читанні чи в цілому, неважливо. Я, це питання короткого проміжку часу, бо так його блискавично проголосували на минулому тижні, що навіть якщо ще друге читання потрібно, то воно відбудеться на найближчому тижні і буде реалізовано негайно. Тобто всі наступні партії будуть звільнятися від оподаткування ПДВ і будь-яких мит. Я просто не відслідковую то в датах. Попередні партії ми спокійно отримували на благодійний фонд під листи військової частини, що само по собі забезпечувало звільнення від оплати будь-яких податків. І враховуючи, що абсолютна більшість тих дронів зараз іде на військові частини, то це абсолютно справедливо, наявність тих листів на те, кому будуть в подальшому передані ці засоби. Але зараз проголосували, то будь-хто може вести без, типу, без уплати того ПДВ і мити. Це є перший фактор. Другий фактор, перший фактор – наявність їх в Європі. Вони з певною періодичністю заїжджають, ті партії. Другий фактор – обмеження. І на фоні скандалу, що склався з ситуації, коли купа запчастин, це мова не про Mavic, це мова там про компоненти і матриці до Орланів, до інших якихось військових засобів, що з Європи, як виявилося, прямували на Росію і Іран, Європа не так давно, 3 тижні тому, дуже жорстоко по таможні переїхала контроль всіх засобів, що на них є тепловізори і, відповідно, мавіки, матраси з тепловізорами, мавіки 3T попали під це обмеження. І дозволено ще компаніям, у котрих європейським компаніям експорт дозволений, у котрих є ліцензія так званого dual use, товарів двійного призначення. Відповідно, декілька компаній, представлених в Україні, користуються послугами європейських компаній, маючих ліцензію Dual Use, і спокійно завозять ті засоби на територію України. Тепер про моє джерело, котрим я зараз з вами поділюся. Є така волонтерська спільнота, вони не оформлені волонтерський навіть компанію, по-моєму, я не важливо. Це волонтерська спільнота, котра застосовує цілу необхідну низку інструментів для зв'язків, комунікації та такого іншого для забезпечення військовослужбових тими військовослужбовців тими засобами, про котрі ми з вами говоримо. Називається ця волонтерська спільнота «Укрспецімпорт». Не путати ні з чим іншим, ні з «Укрспецекспортом», ні з «Укрспецімпортом ЛТД», ні з чим іншим. Тупо «Укрспецімпорт», лінк, на котрий я прикріплю до цього посту. Там буде чітко розписано про ту волонтерську групу. Там буде посилання на те, як робити замовлення. Там буде посилання на те, як робити оплату, я зараз її прокоментую. Там буде посилання на весь асортимент того товару, він дуже широкий. Лише один напрямок серед них – це дрони. Там і тепловізійні засоби, і ці павербанки великої ємкості, і оптичні прилади, і все інше, все інше, все інше. Те, що хлопці з першого дня війни посильно щотижня привозять, економлячи шалені гроші і час тим, хто потребує ці засоби на війні. «Укрспецімпорт» займається з першого дня війни на власній ініціативі, це група волонтерів, займається постачанням цих засобів. Вивчайте той лінк, дивіться асортимент, зв'язуйтеся з хлопцями, я дам там же, у тому лінку будуть посилання на їх телеграм, не канали, а телеграм-аккаунти, на телеграм-аккаунти. Зараз, от цього тижня конкретно, вони не везуть через кордон дрони з тепловізорами, вирішують питання того дуал-лізу. Останнє постачання у нас було там 2 тижні тому наших замовлень. Вони везуть всі інші там мавіки і таке інше, що немає теплаків. Вони найближчим часом і ту проблему з дуал-юзом вирішать, повернувшись в тему тепловізорів. Але це дозволить нам з вами заощаджувати важко зібрані волонтерами
добродіями, донаторами кошти і не витрачати їх, придбаваючи засоби по спекулятивним цінам. Я розповів вам природу тих 3800, 3800 з огляду на ті обставини, що є класичними при експорті товарів з Євроунії, що звільняється від оплати ПДВ. Відповідно, та вартість нижча, ніж ви бачите її в магазині DJI на Єлісейських полях в Парижі, чи в Мілані там на якийсь мотостріт, або Гуччі-стріт. Не орієнтуйтеся, будь ласка, на ці цінники. Не витрачайте зайві кошти на придбання тих засобів, сплачуючи зайві надбавки, котрі в собі тримає та пультова ціна. Користуйтеся каналами правильної комунікації, що унеможливить роботу тих спекулятивних організацій, котрі зараз виставляють собі на вітрину той засіб і підловлюють вас на незнанні справедливої ціни, перше, на наявності фізичній, що можна от зразу в руки взяти і хлопцям відправити, бо хлопці, як правило, говорять, давай, швиденько треба, і це правда, то ці речі треба планувати заздалегідь і планово замовляти, їх отримувати. От. І бути свідомішим з точки зору асортименту і можливостей. Я назву приклад, ми самі намоталися, хоча ми такі капець досвідчені. Перший у нас Matrix RTK, така модель, великий дроняка з великою потужністю, з шаленою камерою. Ми купили його на частину власних коштів, частину зібраних за вартість 22 тисячі доларів. Після того, як я в Укрспецімпорті почав замовляти наступні дрони, виявилося, що базова вартість фулового матрасу, ми його матрас називаємо, фулового матрасу, це і такий чардж-стейшн великий на 8 батарейок одночасової зарядки. В комплекті 2 пульта, в комплекті, хлопці, котрі працюють матрасом, будуть знати, про що я кажу, в комплекті 6 батарей, кожна з котрих там по 560 євро коштує. І сам дрон без камери у Укрспецімпорті коштує справедливих 10 150 євро. І до нього ви можете вибрати одну з трьох доступних високоякісних камер. Всі три камери одного виробника на букву Z, не пам'ятаю його назву. Там є камера H20 звичайна, денна, вона коштує 3012 євро. Є камера H20T з теплаком, вона коштує 7142 євро. І камера той самої фірми з нічником H20N. Вона коштує 7763 євро. Підглядаю собі, повиписував. Тобто, найдорожчий, найповніший матрас у волонтерів коштує 17900 євро. Найдешевший, котрий потрібен для дня, коштує 13150 євро. І саме такі я пропоную купляти, бо більшу частину роботи ви виконуєте не вночі, а в день. Це нам, літунам, потрібна ніч. Вам для патрулювання і коригування більшості потрібен день. Не вішайте зайвих камер по 7 штук, коли можна повісити за 3 штуки камеру і на 180-кратному зумі виконувати чудово роботи на матрасі. На матрасі 300 РТК. Тепер, що стосується оплат. Ви зібрали кошти у гривнах від донаторів на свою картку в приваті чи в моно. У вас нема фонда благодійного. Ми використовуємо, до прикладу, фонд. Благодійний фонд не наш, близький нам фонд, має всі ліцензії, доступи, дозволи. Ми донати своїх карток з картки Птахів Мадяра переводимо на той благодійний фонд. Благодійний фонд отримує інвойс з оплати по свіфту, закуповує валюту по міжбанку, відправляє ту валюту по тому інвойсу, отримує відповідні засоби, дрони і передає їх нашій військовій частині. Ми їх використовуємо. В випадку, коли у вас нема того фонду, не проблема. Ви приватна особа, ви організували збір, ви волонтерська організація, накопичили кошти, звернулися до Укрспецімпорту, хлопці виставили вам інвойс на приватну особу, на фізика. От мій син багаторазово, там, виділяючи кошти з свого бізнесу, він не переводить їх на благодійну організацію, він від себе, свого бізнесу, на своє прізвище виписує в Укрспецімпорті інвойс. З приватовської чи з моновської, в карті Монобанку є можливість закупівлі валюти для оплати інвойсу по свіфту. І тут
приємно, що виникає можливість зекономити ще до 10%. От останній раз матрас він купляв, він, щоб придбати там 10 тисяч євро у валюті, він не бігав по ринку і по 40 гривень їх не купляв по ціні чорного ринку. Він купив їх по курсу Міжбанка 36,6 чи 37,6, тобто він ще близько там 7-8% зекономив витрачених гривень на потрібну суму в валюті. І ви з України переводите по цьому свіфту, по інвойсу, валюту безпосередньо на компанію-постачальника, котра вам привезе цей засіб в результаті в Україну і передасть вам його на Укрспецімпорт. Контакти котрих, лінк з асортиментом, з умовами, з усіма іншими, я зараз щиро від серця ділюся з вами. Понад 100 військових організмів отримало від мене контакти, вони звертаються до нас про антени, про ділянки і особливості роботи на фронті, про якісь ще підсилювачі. Ми з усіма ділимося і паралельно даємо інформацію про наших постачальників. Я в житті, я в принципі не мав можливості зорієнтуватися, що велика хмара постачання за збори людські ідуть через купівлю просто на вітрині якогось магазина. Поки я, вибачте, своїм власним обличчям не вперся в той дрон, що з Виноградівської церкви прийшов, і побачив, що там 50% зайвої суми грошей витрачено людьми. А вчора не почав випадково гуглити оту ситуацію по Мавікам 3Т. І вперся в ціну від 275 тисяч до 331 тисячі, 6, 7, 8 тисяч доларів. В той момент, коли взяти його можна за 3800 євро. І це є сфера моєї основної діяльності. Я тут розумію, в принципі, джерела надходження всіх засобів, бо ми їх використовуємо щоденно. Я зараз ділюся з вами своєю комунікацією з постачальниками. Оближте піднімати кармани тих спекулянтів, котрі користуються нагодою для того, щоб набити собі кишені. Ще раз повторю, відчуття провини, що я вчора когось назвав, може, неприємними визначеннями. Бо я сумніваюся, що кожна з тих компаній, що сьогодні навіть в назву собі інтегрувала терміни, пов'язані з літаючими засобами, той самий як Дронстор, що вони не користуються у бізнесі тими каналами закупівель, котрі я вам щойно розказав, військова людина, котра не займається закупками. Але, маючи економічну освіту і будучи бізнесменом в цивільному житті, я розумію, як це розкласти на складові частини так, щоб не дати себе надурити. Це саме я зараз довожу до вас. Сподіваюся, ті українці, що з-за кордону там розшарювали інформацію згідно того, що вони бачать на ціннику у Парижі, Сіднеї, Стокгольмі чи в Нью-Йорку, зрозуміли тепер, що їх ціна, котру вони бачать, справедлива для внутрішнього ринку, не прийнятна для того, щоб цей товар по такій вартості закупався, переправлявся до України. Є розуміння, як це робити по справедливим цінам. Будьте свідомі і користуйтеся можливостями. Правильного витрачання тяжко зібраних коштів. На благо перемоги. Разом з вами ми до неї крокуємо щоденно. Мадяр на зв'язку.